не мільйон, а майже два. Для хабарюги Головка. Нову серію серіалу «НАБУ проти хабарників» знімають в Тернополі. Цього разу зловилась велика рибка. Аж цілий голова облдержадміністрації. Пан Головко не просто так політик, не просто бюрократ, а справжній свободівець. Так-так, палкий поборник вишиванки, тризуба та соловіної. Представник найпатріотичнішої та найантикорупційнішої політсили України. Виявляється, що палкі патріоти можуть стати такими ж палкими злодіями. Майже 2 мільйони гривень вимагали за виконання своїх посадових обов'язків. Цікаво, що Свобода поспішила заступитись за Головка, прив'язавши до історії ворогів батьківщини, віри, армії та мови. І як завжди. Час розплющувати очі виборцям таких патріотів. А як ви ставитеся до патріотичних хабарників? Запрошуємо до обговорення в коментарях.